Таня, де гомілки і черешня? Утеряв. А ми ж тобі дзвонили. Думали, ти серйозно. Дзвонив, так. А я ж не відповів. Не відповів. Хтось другий відповів. Ну так. Уже так. Діс географічна. А ти як із плани? Хай валяє. Ого. Дати він цілики на потенціал. Давай, давай. Друзья, всем добрый день. Приехал трактор. 9 часов утра. Начали процесс демонтажа бетона и копать навозную ванну. Так что всем хорошего просмотра. Идем дальше. От бачите, сама плита у мене була залита на пінопласт і, по-моєму, на сітку. І простояла 10 років. Ну, ближче їх покажи. Ось толщина плити, ну, сантиметрів 10. Холестерол і сітка. Бетон заливали вручну тоді. Таня, подивись, який бетон. Дай, на поліштирол ми заливали. І також приїхав Саня. Саня, йди сюди. Я Саня. Приїхав Саня. Вчора, ну там часу в 11 вечора, уже ніч. Якраз мені дзвонив Валерчик. Валерка, привіт тобі. Я вився, чую,
собаки гавкають, вдорі хтось кричить, думаю, чи хто заліз влазне. А він обійшов сюди і ночі приперся. Зараз щось, ну, чувствує себе погано, каже, настроєння нема. Ховається, от, бачите. Давайте розпросимо у нього, як він з'їздив. В кіньку йому хочеться все время сидіти. Як ти з'їздив, Саня? Отлично. Хорошо. Погано він з'їздив, друзі. Ну як, не украли телефон, а обманули, так? На зарядку поставив. На зарядку поставив телефон у якомусь магазині. І пішов його забирати, і йому сказали, що ти нічого не ожив на зарядку. Сейчас бы бокальчик кваска. Импровиз. А? Импровиз такой. Кого? Квас уже дошел. Вик, та я еле доехал, а ты кажешь квас обещал. То черешня, то квас. У меня по черешню вправо. Ой, моими приключениями. Вот я отдохнул, да? Та лучше бы не ехал. Я и не собирался, я уже... Хотів остатися, думаю, я стану, думаю, ніде не буде. Собака, ти що дивив? Ну, не задавиться. Вигнув. Короче, таким методом постепенно сейчас вывезем весь этот бетон в одну кучку, чтобы потом его можно было побить, десь дорогу застелить или что. Ну, будем дивиться в одну кучку. И сейчас начнем копать то в другую кучку. Там есть у меня вал, куда это. Короче, все будем показывать. Thank you.
От, друзі, підриваємо пліту, і я хочу обратити ваше внимання. Зриваємо всю пліту. Скільки, ну, несколько мишок побачили. Крис нема, ні нор нема, ні крис нема, ніде нічого нема. І ще раз скажу, що в мене вдома взагалі ніде крис нема. Я їх не, ну, ніколи не бачив, щоб в сараях були криси, в дворі, щоб були криси. Я їх не бачив. Мишки є, крис нема. Ось уже почти зірвали пліту. Там осталось чуть-чуть. Ось ця каналізація, що тут була. Ось вона поцюдова десь ішла, оттудова, і виходить поцюдова. Плита. Ага. А, пенопласт, пленка и сетка. Ну, строительная это. Вот видно и везде. Ось такий бутербродик, і, ну, 9 год прослужило, і не трещинки, не йде нічого. Єдинственна тут трещина, я показував, де собака підрила. А так все бачите, як було. І сарай був теплий, ну, теплий був, пол був теплий. Бачите, і цей сарайчик стояв без фундамента, просто залита пліта. І отак все демонтирую. Thank you.
Пока ми робимо, Санька в тіньку сидить. Ми робимо, а хто це ми? Ну я і екскаваторщик. Та де ти там робиш? Та як де постоянно. Я бачу. І камні закидуюся. А я зерно бачу. Він на зерні зараз, на зернової групи, да, Сань? Так. Що ти, як поживав? Щось якесь ти сьогодні не улибаєшся. Не весело. Не весело. Смішки закончили, так? Да? Так. Да. Нагулявся на... До Сереги заїжджав? Всі питають за Серегу. Заїжджав ти до нього чи ні? Ні, він зараз на Олексіївці робить. На базарі? Я не знаю, на стройці десь. На настройки? Ну там, возле 25-ї зони. Начинаємо кура. Рішили так. Зараз він прокопає ось з цієї точки, від фундамента стовба. І туди траншею аж до кінця. І це буде в нього траншея як орієнтир. А потім на розширення і підемо туди все. Бачите, як тут прокопати, воно насипається як, тому що глина із піском, а далі пісок воно йде. Бачите, насипається. Тут не вийшло викопати канавку, як ми хотіли, і залити її акуратно. Пісок іде, зверху трохи глина, а то все пісок. І зараз глянемо, що там глибше буде. Ну, обсипається дуже. Зато внизу не треба робити піщану подушку, вона і так там буде. Ну, отак виходить. Глибина 1,30 м, 1,40 м, ну метр. Тут просто вище, ми тут оділимо глибше, а там чуть поменше, там ниже, щоб по уровню. А тут
почка выше, поэтому делаем чуть-чуть глубже копаем. Ну, а в принципе вообще будет такой. Сейчас понад краем все пройдет так. И потом на расширение. Решили так. Подушку робить під бетон не надо, потому что она тут есть, и только трамбануть, та и все. И также планируем, это он копает, все на кучу складывает, и потом будем, будет вывозить то же самое. Ну и нормально, и быстро и копает, и вывозит. Вообще хороший экскаваторщик, дуже мне нравится. Это наш нововодолазский специалист высочайшего уровня. Там він не докопав, тому що ворота мішають, потім боком стане. Начав отсюда. От виходить, котлован буде, ну давайте в чистовому, буде 3 метри. На 14. 3 на 14 і умножить на 1,20 м. Напишіть, скільки це об'єм виходить в ванни навозний. 3 на 14, 14 і 14, 28, 38, 42 і 42 на 1,20 м. Ну, під 50 кубов. Десь так. Ну и так, вот наша ширина уже отсюда до оттуда. И так будем все полностью туда выбирать. Он уже одну партию прокопал, вывез и сейчас накапает новую партию. Бачите, які мікрони ловить. Ще по голові, бачите. Тут пісок, а там он таке непонятно вже. Пісочок з глиною. Дальше. Ну, а так в основному піщана. Земля така, пісок з глиною. Маленькая ямочка, да? Вставай, выкачал. Да.
Він каже, роби з тої сторони, я під'їхав, став, вже надо. А ти полотав за сінзатором, так? Так. Каже, зачем мені в двір поїхати, я там поїхав чисто. Саня на дежурстве. До хрена ложить. Да? Да туда кажется. Не богато. Не богато ложить. Сначала вроде бы казалось таким здоровым объем, а сейчас понимаем, что. Вот получается, на кучу все накидал. А это что, тент? А камера. Ой-ой-ой, СТ-150, наверное. Все на кучу скидал и вывозил потихоньку. Вот котлован. Его еще надо продлить нам ось до этой трубы. Земля, бачите, пісок в перемішку з глиною. Ну, пісок, можна сказати, тільки такий, з примішу глини. Вивозимо там у нас овраг такий здоровий, і туди зразу висипа і вирівнює яму. А камушки зложили, ото там, потім їх камушки пущу на дорогу, як буду робити дорогу на сам ангар. От з ангара буде йти сюди, прямо дорога. І тут будуть ворота, і потім туди ті всі камні, бой, бетонний бой туди пущу. А весь всю цю землю там вирівнюємо ложбинку. Ну, швидко, швидко робить, швидко копає, швидко вивозить, звісно, тут питань немає, взагалі класно. Колесо откинем на металл. Виходить, так, да, туди до початку ворот. Ще метра три далі буде. 3,5 десь, якщо бути точним. Ну так, да, об'єм, Саня каже, якось сказала, що об'єм не здоровий, а вже як яму вирили, то зрозумів, що здоровий об'єм. Ну так, да, об'єм не маленький, ну, саме головне вилізти це, по периметру виложити, що ми хочемо, ванну навозну з перегородками. І спочатку зальємо, потім виложимо саму яму з перегородками, потім будемо двигатися далі. Саме головне з землі вилізти, я думаю, воно довго не буде, це все. Воно, глаза бояться, руки роблять. Так ото й живемо. А куди діватися? Хочемо простити собі задачу, щоб не було скільки це чистить, те, все, держиш. Нормально поголов'я, і приїхала машина, викачала, відвіз куди треба, та й все. І не треба тут нічого вивозити, та... ну, взагалі, багато, звісно, землі, і ще буде багатенько. Ну, буде вже менше, ніж воно це на гарному кучі. Ну, постепенно, постепенно все зробимо.
там якась от яма туди. Бачите? Якась от туди. Поглубління. Ось це тут. Якась яма була там. Може хтось живе там? Та хто ж? Это вообще весь металл прям торчит из этого. Тут это ж мусорка была, правильно? И металла богат. Там торчит, там торчит. Сюда получается. Вот сам котлован, вот его край. Ну, потом будем дивиться. Сашко ходит, как шатун, медведь шатун. Шатает. Так, якась мусорка іменно. Куча хлама всякого, резини, якийсь метал. Там вон торчать пруття такі желізні, ну їх витягнути, треба розрисати стіни. Не будемо навіть витягнути. Що? Уже лучше с ним. Да. Жду пока дороги. А что будет потом? Потом будет еще лучше. Ну да, яма здорова, да. Вот, друзья, финальная стадия. Котлован весь вырытый, весь грунт вывезенный, плюс-минус ровненько, но мы уже будем сейчас подъебьем, подивимся, что дальше делать. И полностью порядок в дворе навел, так как и был, даже лучше. Грубо говоря, сейчас туда-сюда будем заканчивать. Об'єм робот зроблений, все шикарно і все хорошо. Ну тут єдине, що тут по ямі будемо відбивати метки. Зробив я чуть-чуть шире, чим мені треба, і чуть-чуть длинніше, ну щоб не підчищати для стін, а потім подивлюся вже, як буде краще. Так що то такі, друзі, діла. А такі у нас, така в нас вийшла навозна яма в ґрунту. Ну і будемо далі робити, теж виходить на зв'язок показувати. Так що всім спасибо за внимання. Он все підравнює. Саня тут на контролі. Все контролює, щоб ніде нічого. Так що за Саню не переживайте, він приїхав. Что сейчас скажешь, Саня? Думаю, балакать не хочется, да? И балакать не хочется. Так что, друзья, что? Будем делать и вам показывать.
пока так выкопали, то есть зашли в землю, теперь надо потихоньку будет выходить из земли. Всем пока!